З 18 липня 2026-го українці прокидаються зранку і бачать в новинах про черговий уражений склад чи об'єкт компанії Wildberries. Склады горят, Санкт-Петербург, ах. Попаду. Главное, да ну. Великі хаби, як в Електросталі, Московська область, Краснодарі, Невиномську, Ставропольський край, Санкт-Петербурзі, вони знищені. Ще частина пошкоджена, якась уникла серйозних руйнувань, правда, поки що. Сегодня сгорел Питер. До этого была Электросталь и Краснодар. Просто деньги горят на глазах. Я захожу в новости и мне страшно. Какой склад будет следующим? Загалом до 18 об'єктів зазнали атак українських безпілотників. Атаки охопили величезну територію Росії – від прикордонних та центральних регіонів до об'єктів на відстані майже 2000 кілометрів від лінії зіткнення. Московська, Ленінградська область, Тульська, Володимирська, Самарська, Тамбовська, Рязанська, Пензенська, Свердловська, Волгоградська області, Республіка Удмуртія, Пермський, Краснодарський та Ставропольський краї, Санкт-Петербург. Для пересічного росіянина це вже не просто новини чи абстрактна бавовна десь далеко. Це крах звичайного комфорту, затримки з замовленнями, зникнення товарів і руйнування ілюзій безпеки. Горит склад Рязань. Привезли поставку, отгружать ее уже некуда. Довгий час вони спостерігали за війною через екрани смартфонів, залишаючись у зоні комфорту. Тепер же, коли їхні улюблені сервіси перетворилися на попіл, вони починають відчувати, що війна – це не десь там в Україні, а реальність, яка стукає у їхні власні двері. Движуха, вот это вот движуха. Путин, спасибо тебе большое. Владимир Владимирович, красавчик. Ложу просто. Ух ты просто. Спас Россию. Російські медіа та влада, які роками нещадно бомбили українську інфраструктуру, нову пошту чи енергетичні об'єкти, раптом здійняли галас. Киевский режим продолжает, собственно, наносить удары по мирным целям. В этом террористическая сущность киевского режима. Вони апелюють до міжнародного права і кричать, що Wildberries – це не військова ціль. Нещодавно ми аналізували, як Україна знайшла головну слабкість Росії. Чому удари по НПЗ можуть виграти війну? У цьому відео ми розберемо, чому Wildberries – це не просто маркетплейс, а критично важливий елемент економіки та воєнної логістики ворога. І чому такі удари є цілком виправданими та наближають українську перемогу. У кожного з нас зараз є три бажання. Перше, щоб українські дрони знаходили іще більше вразливих місць ворога. Склади, логістику, нафтопереробку – усе, що живить російську війну, включно із самими окупантами. Друге, щоб на цьому можна було не просто донатити, а й заробляти, бо гроші мають працювати і на тебе, і на оборону країни. І третє, щоб українські мілтех-компанії стали першими у світі. Бо якщо ця війна щось довела, то це те, що майбутнє поля бою створюється не десь у Кремнієвій долині, а тут, в Україні. І тепер ці три бажання можна поєднати через фонд «Інжур Мілтех». Як це працює? Ви купуєте сертифікати фонду «Інжур Мілтех», а фонд інвестує ці кошти в корпоративні облігації української оборонної компанії Wary Industries, одного із найбільших виробників FPV-дронів в Україні. Wary отримує обіговий капітал і може масштабувати виробництво. Українські захисники отримують більше сучасної безпілотної техніки, а фонд кожні 35 днів отримує купонний дохід за облігаціями і реінвестує його, щоб щоденно збільшувати вартість вашої інвестиції. Прогнозована середньорічна проста дохідність фонду «Інжур Мілтех» за 3 роки 25-29% річних у гривні. Але важливо, інвестувати можна тільки до 31 грудня 2026 року включно. Після цього фонд зупиняє залучення інвестицій. Тобто це шанс одночасно підтримати українську оборонку, допомогти масштабуванню Мілтех і заробляти на цінних паперах. Для інвестування ми рекомендуємо застосунок «Інжур». Так, швидше і зручніше. Він доступний для iOS та Android. Чому варто довіряти «Інжур»? Бо він уже має понад 100 тисяч активних рахунків. Українок та українців фонди нерухомості керують активами на близько 7,5 мільярдів гривень, а обсяг портфеля інвесторів у ОВДП з «Інжур» складає майже 3,4 мільярдів гривень. Дохід інвесторів «Інжур» від дивідендів та капіталізації вже перевищує 1,7 мільярдів
мільярдів гривень. І ще близько 280 мільйонів гривень вони заробили на купонних виплатах. Деталі з інвестування за посиланням в описі. Wildberries – екосистема та масштаб. Wildberries – це не просто інтернет-магазин, а повноцінна маркетплейс-платформа, яка працює в Росії як аналог Amazon. Компанія була заснована у 2004 році і за 2 десятиліття перетворилася із невеликого онлайн-рітейлера на одну з найбільших і найвпливовіших торгових екосистем країни. Суть бізнесу полягає в тому, що Wildberries не виробляє товари самостійно, а з'єднує покупців із сотнями тисяч незалежних продавців, селерів, на єдиній платформі, забезпечуючи весь ланцюжок – від розміщення товару в каталозі до доставки до дверей або пункту видачі, обробки повернень і навіть фінансових розрахунків. Для звичайного користувача Wildberries виглядає як величезний онлайн-гіпермаркет. У додатку чи на сайті можна знайти мільйони товарних позицій: одяг, взуття, електроніка, товари для дому, дитячі товари, косметика, продукти, будівельні матеріали тощо. Для продавців Wildberries це робоче середовище з інструментами для управління бізнесом, такими як особистий кабінет, аналітика продажів, рекламні інструменти для просування товарів і фінансові сервіси, розрахунки, виплати, факторинг, кредитні продукти для поповнення оборотних коштів, серце бізнесу, власна логістична інфраструктура, склади та сортувальні центри, пункти видачі замовлень, кур'єрська доставка, міжскладська логістика. Wildberries заробляє не на перепродажі товару як класичний ритейлер, а на сервісах навколо угоди, комісії з продажів, плата за логістику, внутрішня реклама та просування, а також фінансові та платіжні послуги. Об'єднана група RWB, материнська компанія Wildberries, заявила, що її загальний обсяг товарообігу за 2025 рік склав $73,3 мільярдів. Це на 49% більше, ніж у 2024 році – $44,2 мільярдів. Це не виручка компанії, а сума всіх замовлень, здійснених через платформу, включаючи кошти, які йдуть селерам. Тобто це показник масштабу екосистеми, а не доходу самої компанії. За тими ж даними, чистий прибуток групи RWB у 2025 році за стандартами міжнародної фінансової звітності склав $2,1 мільярдів. У 2024 році цей показник становив $1,3 мільярдів. За даними Федеральної антимонопольної служби ФАС Росії, станом на січень 2024 року спільна частка Wildberries і Озон становила 80% ринку онлайн-покупок, Wildberries – 47%, Озон – 35,5%. Така концентрація робить Wildberries системоутворювальним гравцем. Будь-які збої в його роботі, як от удари по складах, технічні проблеми, зміни в логістиці, мають миттєвий вплив на весь ринок. Ціни, доступність товарів і навіть на соціальну стабільність. За оцінками дослідницького агентства Data Insight, на Wildberries торгують від 500 до 800 тисяч продавців. На частку цього маркетплейсу припадає 52% усіх онлайн-замовлень у Росії. Одна з причин, чому Wildberries зайняла велику частку в онлайн-торгівлі, це визнання у березні 2022 року російським судом компанії Meta, власника Instagram, екстремістською організацією, а також заборона на території РФ її діяльності, включно з соцмережами Instagram і Facebook. До заборони усі дрібні продавці в Росії користувалися Інстаграмом, який був своєрідним онлайн-магазином, через який було зручно шукати покупців, будувати клієнтську мережу. Заборона примусила усіх переїхати до Wildberries. Також цей актив близький до оточення російського диктатора. Після розлучення засновників Wildberries Тетяни Кім та Владислава Бакальчука, а також злиття маркетплейсу з рекламним оператором Рус, компанію пов'язують із путінським олігархом Сулейманом Керімовим. Він вважається неформальним покровителем або можливим бенефіціаром Wildberries. Чому Wildberries – легітимна ціль?
Існує низка причин для знищення об'єктів Wildberries, і на основну з них вказав президент України Володимир Зеленський у відповідь на російські удари по нашій цивільній інфраструктурі, по наших містах і громадах уражено логістичні об'єкти, які були задіяні агресором для забезпечення поставок підсанкційних комплектуючих для виробництва дронів та навігаційного обладнання. Wildberries є важливим компонентом російської логістики. Маркетплейс фактично інтегрований у систему забезпечення армії агресора. Поряд із побутовими товарами там здійснюється активний обіг спорядження подвійного призначення – від тепловізорів, рацій та бронезахисту до критичних комплектуючих для безпілотників. Детекторы БПЛА, штурмовые каски, камуфляжная одежда, бронежилеты, аптечки. Я не призываю тебя спекулировать на войне, я просто даю тебе информацию. Эти товары имеют экономический потенциал маржинальности от 30%, а также рекламные ставки минимальные, поскольку спрос не удовлетворен. Нашел качественный товар, выложил, пошли продажи. Використовуючи інтерфейс маркетплейсу, окупанти та волонтери отримують можливість використовувати його інфраструктуру як швидкий масштабований канал військового постачання. На початку липня 2026 року Wildberries оновив договір із продавцями, додавши до нього пункт, згідно із яким маркетплейс не несе відповідальності за будь-які наслідки застосування, впливу, падіння, запуску або спрацьовування озброєння, військової техніки, літальних апаратів, в тому числі БПЛА, засобів ураження, боєприпасів та їхніх складових, а також обстрілів, вибухів та інших засобів ураження. Я выступаю в роли селлера на маркетплейсе Wildberries и сегодня за ночь потеряла просто на ровном месте больше 2 миллионов рублей. Конечно, они невозвратные, потому что за неделю до этого была подписана оферта, что в таких случаях Wildberries ничего не компенсирует. Із цього можна зробити висновок, що керівництво заздалегідь усвідомлювало високий ризик атак на свою логістичну інфраструктуру, склади, центри, тому юридично застрахувало себе від фінансових претензій з боку продавців у разі знищення або пошкодження їхніх товарів внаслідок бойових дій. Фактично, компанія переклала всі ризики, пов'язані з війною, прильоти, вибухи, удари БПЛА, виключно на плечі селерів, знімаючи із себе відповідальність за збереження товару у таких умовах. Московити регулярно завдають ударів по інфраструктурі нової пошти на території України. Так, 7 липня, після атаки на Дніпропетровську область у Кривому Розі, загорівся склад поштового оператора, а під час масованого удару по Києву 2 липня знищили логістичний центр пошти в Оболонському районі. 22 червня російські безпілотники атакували логістичний центр нової пошти у Харківській області. Міноборони РФ стверджувало, що Збройні сили України використовують його для зберігання дронів, озброєння та комплектуючих. Росія вчиняє проти України акт незаконної та неспровокованої збройної агресії. Усі військові цілі, цілі подвійного призначення та цілі, що мають значення для продовження збройної агресії Росії, є законними. Таким чином, Wildberries отримує симетричну відповідь на атаки на українську логістику. Якщо російське Міноборони виправдовує знищення українських поштових складів тим, що там можуть зберігатися дрони, то за тією ж логікою російські логістичні хаби, через які регулярно проходять ці товари, стають абсолютно легітимними цілями. Іншим важливим аспектом ударів по Wildberries є враження російської економіки. Воно проявляється у декількох аспектах. Атаки на логістичні хаби б'ють по критичній інфраструктурі, яка забезпечує життєдіяльність усього малого та середнього бізнесу Росії. За даними на 2023 рік, в Україні налічувалось 6,35 мільйонів суб'єктів малого і середнього бізнесу, 96% з яких – мікробізнес. Саме вони формують значну частку податкових надходжень до бюджету. Цю базу зараз підриває підвищення ПДВ до 22% та зниження порогу звільнення від сплати податку із $723 тисяч до $120 тисяч на рік. Крок, який загнав у систему і ще сотні тисяч підприємців. При цьому малий бізнес і сам обтяжений боргами. Згідно із даними The Moscow Times, які посилаються на Банк Росії, кредитний портфель малого та середнього бізнесу станом на кінець 2025 року сягав понад $190 мільярдів, із яких 7,5
2,59 мільярдів – це прострочена заборгованість. Але найгостріше інше. Станом на травень 2026 року приблизно кожне шосте із 600 тисяч підприємств малого і середнього бізнесу Росії, що мають кредити, уже допустило прострочення платежів. А майже 10% мікропідприємств опинилися у серйозній скруті з обслуговуванням боргу. І це все іще до атак на Wildberries. Компанія фізично не встигає відбудовувати і диверсифіковувати мережу швидше, ніж та руйнується. Логістичні тарифи та вартість зберігання для продавців, які іще працюють, зростуть, бо навантаження знищених хабів переходить на решту мережі. За последнее время сильно изменились условия. Выросли комиссии, логистика, увеличились сроки вывода денег, усилилась налоговая нагрузка. В какой-то момент мы просто сели, посчитали и поняли, что если зайдем в этот весенний сезон, то это будет бизнес ради бизнеса. Мы не заработаем ничего, и хорошо, если не потеряем. А частка малого і середнього бізнесу, що вже не справляється з обслуговуванням боргів, це кожен шостий із 600 тисяч, за таким сценарієм має всі шанси зрости іще більше, потягнувши за собою резерви банків, що кредитують цей сегмент. Для підприємців це масові касові розриви і хвиля закриттів бізнесу іще до кінця року. Вот где можно взять 3 миллиона за 2 недели? Вы представляете, что натворил Wildberries в пятницу 13-го? Просто всей стране организовали одним постановлением кассовый разрыв. Они перенесли все выплаты на 2 недели позже. И теперь всем сейлерам в России нужно найти вот этот разрыв на двухнедельный продаж. Для банків прискорене погіршення якості кредитного портфеля малого і середнього бізнесу понад нинішні показники. Для бюджету недоотримання податкових надходжень від сектора, який і без того уже демонструє ознаки просідання після підвищення ПДВ. І найголовніше для суспільних настроїв – сотні тисяч підприємців, які роками вважали себе опорою системи, вперше на власному досвіді відчують, що в критичний момент їх не захищає ніхто, ні платформа, ні держава. Уважаемая Татьяна Бакальчук, вы когда начнете принимать какие-то меры? Ну это же ежу же понятно. Мы даже вывести ничего не успеваем. Фактором, який сприяє знищенню таких об'єктів, є їхня вразливість. Wildberries загалом має вигляд ідеальної мішені для дронових атак. На відміну від Озон, компанія зробила ставку на будівництво гігантських логістичних центрів, у які легко влучити і які є вразливими до пожеж. Найбільші з них за площею відповідають парі десятків футбольних полів. І саме по них б'ють українські дрони. Практичні підтвердження цього вже масово з'являються у мережі. Опубліковано десятки відеороликів, які наочно демонструють те, що залишилося від складів. Усередині усе вщент вигоріло, а дах та тримальні конструкції частково обвалилися. Із огляду на величезні розміри території РФ, захист усіх логістичних об'єктів є неможливим. Велика кількість таких складів залишається у зоні досяжності українських засобів ураження, що робить їх стратегічно виправданими цілями. Нездатність ворога прикрити всю свою інфраструктуру перетворює ці об'єкти на постійне джерело вразливостей. Наслідки. Бізнес та логістичний колапс. У липні Marketplace втратив щонайменше 17% своїх складських приміщень через безперервні атаки БПЛА. Збитки продавців платформи, за оцінками Forbes, наближаються до $3,5 мільярдів, а кількість постраждалих оцінюється у кілька сотень тисяч. Просто через день классные новости. Большая часть нашего товара сгорела на общую сумму более 100 миллионов рублей. Сижу я, средняя капитализация на 7 миллионов, капитализация по продажам на 45 миллионов почти. И сижу и смотрю на вот этот клуб дыма, склад Краснодар, который сгорел, и весь наш товар. Співробітник компанії, що спеціалізується на складській нерухомості, оцінив інвестиції у відновлення об'єктів приблизно у $843 за квадратний метр, без урахування ПДВ. З урахуванням даних, наведених Data Insight, мова може йти про суму від $742 до $960 мільйонів, які потрібні на відновлення пошкоджених складів. І це станом на початок серпня. Wildberries уже після перших атак оголосила, що продавці отримують знижки на зберігання на низці складів та на транзитні поставки до регіональних хабів. Свої заходи підтримки підприємцям має надати і WB Bank. І йшлося про відстрочки та пільгові кредити. Заходи підтримки оголосили і кредитори RWB, ВТБ та Сбербанк.
ВТБ заявив, що лояльно поставиться до різних форм кредитної підтримки, якщо RWB це знадобиться. Сбербанк оголосив про збір заявок на реструктуризацію кредитів підприємців, які втратили товарні залишки на складах Wildberries у Котовську та Електросталі. Формально маркетплейс продавцям взагалі нічого не винен. Як ми розповідали, іще 7 липня Wildberries змінила умови угоди з продавцями, включивши до неї пункт, який звільняє компанію від відповідальності за збитки, пов'язані із терористичними атаками та безпілотними літальними апаратами. Террористические атаки на наши склады являются обстоятельствами непреодолимой силы. Внесение или не внесение этого пункта в оферты не имеет значения, поэтому эти потери по закону не подлежат возмещению. Прес-служба 28 липня повідомила, що вже виплатила постраждалим понад $495 тисяч. Виплати продавцям із найменшим оборотом, а таких 88 тисяч, здійснюються із 22 липня. Другий транш виплат відбувся 30 липня. Гроші отримали 97 тисяч підприємців, але суму у повідомленні прес-служби RWB не розкрили. За даними відкритих джерел і відгуків селерів, реальні суми компенсації виглядають так. Виплати становлять від 3 до 50% вартості втраченого товару, залежно від розміру бізнесу, категорії товару та інших факторів. Більшість отримали компенсацію від 5 до 10% вартості товару. Деякі отримали від 30 до 50%. Але це меншість. Є випадки, коли продавці отримали менше 3-5% від вартості. Чи задоволені підприємці цими виплатами? Ні. Більшість вкрай розлючені розміром компенсації. Уже поступают денежки в возмещение того, что сгорело. Нам они пришли. Комментировать сумму не буду, но это просто смешно. Сгорело у меня 500 000, и сегодня пришла выплата 10 тысяч рублей. Основні скарги – мізерні суми. Більшість селерів отримали лише від 5 до 10% від вартості втраченого товару, що недостатньо для покриття збитків. Только что общалась с коллегами, и у них сгорело товара на 800 тысяч рублей. И как вы думаете, сколько от этой суммы заплатил Wildberries? Может, хотя бы 100 тысяч? Или 500? 2000 рублей. В текущей ситуации помочь вам можем только мы и государство. Про плани виплат великому та середньому бізнесу, який є опорною базою для маркетплейсу, у Wildberries не говорять. Я знаю, ребята, по товар там на 80 миллионов было, на 100 миллионов рублей. Это мои проблемы, минус миллион, мои проблемы. На 1% продавців, які заробляють понад $1200 на місяць, припадає 73% ринку електронної торгівлі. Практично у всіх роздрібних мережах і брендів згорів товар на складі Wildberries. За даними кількох джерел Forbes, серед тих, хто постраждав від атак, найбільші російські ретейлери. Збитки Melion Fashion Group перевищують $12 мільйонів. Значні збитки зазнали фешн-рітейлер Baon та оптовий постачальник товарів для офісу, навчання та дому Samsung. Окрім зовнішніх ударів, бізнес-модель компанії підривається зсередини. З'явилася інформація про використання керівництвом Wildberries атак безпілотників як димової завіси для масштабного розкрадання товарів. Что за херня? Мои сгоревшие костюмы на электростале продаются на Алиэкспресс. Згідно із повідомленням російських медіа, високоліквідну продукцію, зокрема електроніку та ювелірні вироби, таємно вивозять зі складів, після чого в системі обліку її маркують як таку, що перебувала на уражених об'єктах. Така схема дозволяє керівництву приховувати реальні обсяги нестачі та списувати їх на бойові дії. Через ці маніпуляції постраждали тисячі продавців, багато з яких опинилися в критичних боргах і на межі банкрутства. А я приехала, чтобы не прощаться с вами. Походу, совсем бизнес. Тим часом Wildberries шукає можливість замінити втрачену логістичну інфраструктуру. Власники вільних складів у Росії поки що не готові підписувати нові договори оренди з маркетплейсом. Тому компанія почала шукати можливості в інших країнах, наприклад, у Казахстані. І йдеться про комплекси площею 100 тисяч квадратних метрів. Wildberries готова орендувати усі доступні склади. Серія ударів по логістичних хабах також вплинула на мережу пунктів видачі замовлень. Через затримки, відвантажень та скорочення асортименту власники пунктів зіткнулися із різким падінням обороту. У липні у деяких регіонах доходи впали на 15-20%, а в окремі дні – на 30-40%. Це посилює кризу рентабельності. Більшість точок ледь виходять на прибутковість 5-10%, а багато з них уже стали збитковими.
Як наслідок, на ринку спостерігається масовий розпродаж готового бізнесу. Лише за перше півріччя кількість оголошень про продаж пунктів видачі зросла на 26%, при цьому попит на такі активи залишається вкрай низьким. Фінансова та банківська криза. Проблеми окупантів виходять далеко за межі одного маркетплейсу. Це також і удар по російській фінансовій системі, яка вже стикається із зростанням проблемних кредитів, відтоком грошей з банків і дефіцитом ліквідності. Згідно з даними Служби зовнішньої розвідки України, борги Wildberries перед російськими банками оцінюють у майже 12,3 мільярдів доларів. Найбільша частина цієї суми припадає на ВТБ, другий за розміром банк країни. За оцінками, на його балансі може перебувати від 6,14 до 7,73 мільярдів доларів кредитів маркетплейсу. Для банку це означає появу нового великого ризику на тлі уже накопичених проблем із якістю кредитного портфеля. Але проблема не обмежується ВТБ. Борги Wildberries пов'язані не лише з самим маркетплейсом, а й з тисячами продавців, які працюють через платформу. Значна частина зобов'язань – це короткострокові кредити. Збитки від знищених товарів уже оцінюють приблизно у 6 мільярдів доларів. Якщо частина продавців не зможе виконувати свої зобов'язання, російські банки отримують нову хвилю проблемних позичальників. Для банківської системи це додатковий тиск у момент, коли вона вже втрачає стійкість. За перші 2 тижні липня відтік готівки з російських банків сягнув 5-6 мільярдів доларів, удвічі більше, ніж за весь червень. Дефіцит ліквідності наближається до 30 мільярдів доларів. Це коли клієнти масово знімають готівку чи переводять кошти, а власних резервів на рахунку не вистачає. Тоді банк змушений брати дорогі кредити, рефінансування у Національного банку або позичати в інших фінустановах. Можливість Кремля просто завалити проблему грошима також обмежена. Дефіцит федерального бюджету уже становить близько 73 мільярдів доларів, а 24 липня Центробанк РФ підвищив прогноз до 98 мільярдів доларів. Банки, які ще недавно купували державні облігації, тепер самі можуть потребувати бюджетної підтримки. У липні Мінфін РФ тричі відмовився розміщувати облігації федеральної позики, бо інвестори погоджувалися купувати папери лише з премією, яку відомство вважає неприйнятною. Це ознака того, що попит на державний борг скорочується швидше, ніж зростають бюджетні потреби Кремля. Облігації федеральної позики є головним інструментом, яким уряд закриває дефіцит бюджету і рефінансує старі борги, а купують ці папери переважно російські банки, інвесткомпанії та пенсійні фонди. При цьому у Wildberries накопичилися колосальні борги, які і так було важко обслуговувати. У поясненні до звітності RWB визнало, що частково порушило зобов'язання перед кредиторами, однак ті не стали вимагати дострокового погашення. Здатність Wildberries обслуговувати борги на колишніх умовах уже викликає сумніви. За даними Reuters, співвласниця маркетплейсу Тетяна Кім звернулася до уряду з проханням про допомогу. При цьому додаткового удару по ВТБ може завдати і поширення атак на інфраструктуру Озон. Наприкінці червня російський Держбанк отримав великий пакет акцій маркетплейсу у заставу під кредит у розмірі майже 4 мільярди доларів. Пожежі на складах цю заставу знецінять. Навіть зараз, коли дрони по Озон не б'ють, котирування його акцій на Мосбіржі повзуть вниз. За півроку вартість компанії впала на 35%. Так само, як і котирування акцій ВТБ, які впали у ціні на понад третину за 6 місяців поточного року. Після посилення ударів по об'єктах інфраструктури російський страховий ринок переживає справжню кризу. Страховики відмовляються страхувати великі промислові об'єкти від цього ризику. Минулого тижня на це публічно поскаржилася засновниця Wildberries. Усі їхні складські комплекси застраховані, але чинні поліси не охоплюють ризики тероризму та атак БПЛА. А брати цей ризик окремо більшість російських компаній не готова. Насправді йдеться про розширення тренду, що вже сформувався в РФ. Перекладання витрат війни на бізнес і населення. Страховий ризик, за визначенням, має бути непередбачуваним і випадковим. На цьому і базується цей бізнес.
Але удари по російських об'єктах за останній рік стали настільки регулярними, що перейшли із категорії випадкових у категорію очікуваних, а очікуване не страхується, воно просто оплачується. Проблеми зі страховиками об'єднують сьогодні великі нафтові компанії та дрібних підприємців і відображають загальну ситуацію в економіці, зростання невизначеності та витрат, які нічим покрити. Соціальний та політичний ефект. Руйнується конструкція, яку влада будувала 4 роки, що війну можна вести із її нинішньою ціною і водночас забезпечити, щоб більшість громадян її не помічала, що фронт десь далеко, а тут і зараз звичайне, мирне життя із нормальними витратами. Ця ілюзія трималася на накачуванні економіки грошима. Аномально високих нафтових доходах 2022 року, призупинені дії бюджетного правила, що стримувало видатки бюджету, витратах із Фонду національного добробуту, мета якого заощаджувати та інвестувати кошти для підтримки пенсійної системи, а в останні 2 роки і на підвищенні податків. Влада готує пакет заходів із кредитної та податкової підтримки для підприємців, які постраждали від ударів України по складах Wildberries. Серед заходів, що обговорюються: відстрочка платежів за кредитами до 1 року, реструктуризація боргів, субсидовані кредити на оборотний капітал у мікрофінансових установах, а також тимчасові податкові пільги та знижені податкові ставки. Крім того, продавцям Wildberries можуть дозволити зберігати товари на складах Державної пошти Росії. Конкретний пакет заходів іще не узгоджено. Таким чином, спроби Кремля залатати дірки через податкові пільги, реструктуризацію кредитів та субсидії для постраждалого бізнесу – це вимушена реакція, що безпосередньо працює проти російського бюджету. Кожна надана пільга чи відстрочка – це недоотримані податкові надходження, які мали б фінансувати війну. Отже, ці удари досягають своєї мети. Вони не лише руйнують логістику агресора, а й змушують його виснажувати власні фінансові резерви на гасіння пожеж у тилу, що беззаперечно позитивно для нас. Також з'явилася інформація, що Wildberries попросив у влади держпідтримку на астрономічну суму – майже 9,8 мільярдів доларів. Із них 6 мільярдів має піти на компенсацію втрат від атак, а ще решта – на розробку власної системи ППО на основі дронів-перехоплювачів для захисту своїх складів. Кожен рубль, який російський бюджет змушений витрачати на компенсації, приватній компанії та на вимушене латання дірок у тиловій безпеці, це рубль, який не піде на фінансування вбивства українців та окупацію України. Перекладання фінансового тягаря на цивільний сектор та розпорошення держкоштів на внутрішній захист бізнесу виснажують ворожу економіку і безпосередньо послаблюють наступальний потенціал окупантів. Росіяни дедалі гостріше відчувають на собі наслідки війни. До палаючих нафтопереробних заводів та зростання цін, спричиненого перебудовою економіки і санкціями, додалися прямі витрати, які через кризу на ринку страхування торкнулися сотень тисяч малих і середніх підприємців. Ці витрати – це рахунок за війну, який держава перекладає на громадян одразу 4 способами. Перший з них – інфляція. Центробанк РФ уже підвищив прогноз щодо інфляції на 2026 рік. Різко – із 4,5–5,5% одразу до 6–7%. І попередив, що зростання державних запозичень утримуватиме ставку на високому рівні довше. Але середній показник по країні мало про що говорить. Паливна криза цього літа охопила майже всі регіони. Переробка впала на чверть у річному вимірі. У Туві, у Східному Сибіру бензин подорожчав на 65%, а річна інфляція у червні сягнула 12,2%. Друге – податки. 4 роки поспіль у Росії змінюються податкові ставки. Останні 2 роки не лише для бізнесу, а й для громадян. У 2024 році уряд підвищив податок на доходи, у 2025-му – ПДВ. Найважливіший податок, на який припадає майже 40% доходів федерального бюджету. За перше півріччя 26-го Мінфін зібрав 49% річного плану з ПДВ. Але в другому півріччі економіка цілком може впасти в рецесію. Маржинальність бізнесу
маркетплейсу продовжує знижуватися, а отже, виконати план буде все важче. Третій фактор – економічний спад через скорочення виробництва. Тривалий період високих реальних ставок означає, що вартість обслуговування боргу перевищує рентабельність бізнесу. Компанія рефінансується під відсоток, який не окупається її операційним прибутком. І гроші, які раніше йшли на зарплати та інвестиції, тепер йдуть кредиторам. Коли цей розрив триває не один окремий квартал, а цілі роки, у підприємства залишаються два виходи – скорочувати витрати, тобто персонал і капіталовкладення, або взагалі не платити. Масовий вибір другого варіанту – і ось вам боргова криза, яка переходить на банки у вигляді простроченої заборгованості. Ключова ставка зараз становить 14%, і це все ще недоступний рівень для більшої частини реального сектора. Четвертий момент – це пряма передача ризику. Ризик втрати майна чи роботи не зникає і не компенсується. Він також переходить далі по ланцюжку, до того, хто не може відмовитися його прийняти. Дрони долітають до складів у Підмосков'ї та НПЗ на кордоні з Казахстаном. І це вже не зведення з фронту, а логістика, якою користуються десятки мільйонів людей. Захист від зовнішнього насильства – не просто одна із державних функцій, а основа, на якій історично тримається угода між правителем і населенням. Люди та компанії сплачують податки за те, що держава забезпечує безпеку їхнього життя та власності. Резервного запасу, завдяки якому можна пережити згорілий склад або втрачену роботу, у більшості немає. Кредит дорогий, а субсидія від уряду не передбачається. Прострочення зростає безперервно протягом останнього року. У роздрібній торгівлі воно піднялося до 5,8% портфеля проти 5,3% рік тому. За корпоративними кредитами – до 3,6% проти 3,1%. Найгірша справа у металургів і транспортників. Україна методично завдає ударів по найболючішому вузлі російської економіки – по паливній інфраструктурі і логістиці масового споживання, тобто по тому, що безпосередньо і швидко перетворюється на інфляційні очікування та впливає на стабільність бюджету. Удари по НПЗ уже призвели до дефіциту бензину і зростання цін. Удари по Wildberries додадуть перебоїв із непродовольчими товарами та новий виток недовіри до побутової інфраструктури країни. Для Кремля це удар на два фронти – фіскальний через загрозу відтоку депозитів, що фінансують війну, та інфляційний через зростання очікувань, яке Банку Росії доведеться гасити більш жорстокою грошово-кредитною політикою, ніж планувалося. Кремль більше не є гарантом останньої інстанції ані для бізнесу, ані для громадян. Поки що це стосувалося НПЗ, можна було вважати, що це галузева проблема. Коли ж це стосується маркетплейсу, яким користуються 3/4 користувачів Рунету, це стосується усіх. Ціна порятунку. Щоб запобігти фінансовому краху та банкрутству Wildberries, рятувати компанію, найімовірніше, буде держава. За оцінкою джерел The Bell, лише прямі збитки Wildberries, яка за кілька тижнів втратила близько 20% складських потужностей, можуть перевищити 1,2 мільярдів доларів, а в найгіршому випадку майже 2,5 мільярди. Загальна потреба Wildberries у коштах, як випливає з оцінок, може сягати 16 мільярдів доларів. Як мінімум на таку суму компанії доведеться збільшити борг, щоб перевинайняти себе. Через відхід продавців, багато з яких в одну мить втратили бізнес і товари, оборот маркетплейсу, за даними The Bell, уже скоротився на чверть. Справа в тому, що Wildberries отримує гроші від покупця одразу після покупки, але перераховує їх продавцю лише через кілька тижнів. Увесь цей час вони залишаються в оборотних коштах компанії, за рахунок яких оплачуються поточні витрати та надаються знижки. Оскільки оборот маркетплейсу вже скоротився на чверть через масовий відтік продавців, виник ризик колапсу внутрішньої фінансової піраміди. Компанія використовувала обігові кошти селерів, гроші, що утримуються перед виплатою для покриття поточних витрат і знижок. Тепер, коли притік нових коштів різко впав, ця схема більше не працює. Компанія починає накопичувати збитки. Експерти попереджають, після такого удару Wildberries залишатиметься збитковим протягом кількох років. Висновки.
Систематичні удари по логістичній інфраструктурі Wildberries стали виправданим кроком, що демонструє вразливість російської економіки до асиметричної відповіді на агресію. Перетворення маркетплейсу, який інтегрований у систему постачання російської армії та є ключовим гравцем ринку, на легітимну воєнну ціль підриває не лише логістичні ланцюжки, а й соціально-економічну стабільність країни-агресора. Масштабні пожежі на складах виявили неспроможність ворожої системи захисту та страхування, переклавши колосальні фінансові втрати на плечі бізнесу і банківського сектору. Наслідки цих атак виходять далеко за межі фізичного знищення товарів, спричиняючи каскадний ефект у російській фінансовій системі, масові касові розриви серед малого та середнього бізнесу, криза рентабельності пунктів видачі замовлень і зростання проблемної заборгованості перед великими державними банками виснажують внутрішні резерви Кремля. Спроби влади залатати дірки шляхом податкових пільг та субсидій лише посилюють бюджетний дефіцит, відтягуючи ресурси від фінансування військових потреб. Удари по Wildberries руйнують міф про безпечне тилове життя росіян і ставлять Кремль перед вибором – фінансувати виживання системоутворюючого бізнесу ціною скорочення воєнних витрат або допустити крах великого сектору економіки. Це виснажує ворожу економіку зсередини, підриваючи її здатність продовжувати загарбницьку війну і доводить, що відповідальність за агресію неминуче наздоганяє не лише фронт, а й економічний тил окупанта. Ми уважно читаємо ваші коментарі. Напишіть під відео, наскільки виправданим є знищення великого російського маркетплейсу українськими ударами, чи є пріоритетніші цілі. Друзі, у нас є амбітна мета – досягнути 200 тисяч підписників на каналі до кінця 2026 року. Ви можете тривалий час нас дивитися і навіть не підозрювати, що не підписалися. Підпишіться на наш канал і розкажіть про нього родичам та друзям. А також поставте вподобайку і залиште коментар під цим відео. Ми дякуємо усім жертводавцям, патронам та спонсорам на Ютубі. Кожна ваша гривня наближає в Україні економічне процвітання та добробут, адже ми не просто робимо відео, а просвіщаємо виборців, які обиратимуть справжніх реформаторів. Допоможіть нам у цьому. Посилання про підтримку ціни держави в описі. Це відео створено за сприяння Національного фонду на підтримку демократії – НЕТ. НЕТ може не поділяти поглядів та думок, що висловлені у відео.